Доброго вечора. На часі інформаційний випуск. В студії ведуча Світлана Поробок. Коротко про головні події дня. Розпочалася перевірка техніко-економічного обґрунтування проекту угоди про надання кредиту на будівництво сміттєпереробного заводу у Хмельницькому. Сьогодні в Україні згадують день кримсько-татарського опору російській окупації. Підвищений курс військового навчання за класифікацією НАТО відбувається у Хмельницькому. Проводять перевірку техніко-економічного обґрунтування проекту угоди про надання кредиту на будівництво сміттєпереробного заводу у Хмельницькому. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. За його словами, обласний центр може отримати на будівництво переробного підприємства 15 мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку. 23 січня в обласному центрі презентували на загал ще один проект зведення сміттєпереробного заводу. Його запропонувало підприємство з Кривого Рогу. Завод за проектом Криворізького підприємства може забезпечити переробку всього побутового сміття на території Хмельниччини. Про це розповідає керівник відділу впровадження інноваційних проєктів у західних регіонах Борис Болібрух. Каже, фінансування будівництва та покриття подальших етапів діяльності заводу фірма бере на себе. Він стосується переробки відходів муніципальних та інших побутових відходів, які передбачає чи виключає захоронення і спалювання з випуском готової продукції. Ми самі, публічне акціонерне товариство, має на меті і має можливості організувати доставку, збір і доставку безпосередньо силами і оперативним ресурсом саме з комбінату. Розпочати реалізацію цього проекту у Хмельницькій області підприємці не можуть, бо не визначились земельною ділянкою, додає Борис Болібрух. Доцільно було би найбільш навантажені райони, найбільш навантажені землі територіальних громад, в першу чергу розглядати. Можливості такого комбінату – це 360 тисяч тонн в рік. Область на сьогоднішній день має, за статистичними звітностями райдержадміністрацій, понад 260 тисяч тонн в рік. Тому ми прогнозуємо, що розташування буде визначатися відповідно таких от завдань і можливості навантажити комбінат. Ми надіслали презентацію проєкту підприємства з Кривого Рогу голові обласної організації Товариства охорони природи екологу Юрію Резнікову. Це не є проєкт, то є лише презентація, тобто якби мовою для громадян це заяву про наміри. Вони наголошують, ця компанія наголошує на те, що є різні технологічні цикли, але вони вперше їх об'єднують в одну технологічну цепочку. Хмельницька область не єдина, де було запропоновано такий проект заводу, розповідає голова наглядової ради публічного акціонерного товариства Євген Коротков. Слідуючим кроком була Житомирська область. Там ми вже провели зустріч з усіма територіальними громадами, підписали протоколи про наміри. Оскільки була висказана зацікавленість обласною адміністрацією, треба реалізовувати якийсь проект. Ми прийшли і запропонували свій проєкт. Інший проєкт будівництва сміттєпереробного заводу нині розглядає Хмельницька міська рада. Він стосуватиметься переробки побутового сміття обласного центру. Депутати міської ради схвалили рішення щодо закупівлі ділянки для зведення підприємства механіко-біологічної обробки сміття. Про це розповідає заступник міського голови Володимир Гончарук. За його словами, сміттєпереробний завод має запрацювати до 2022 року. Тариф буде фактично трішки вищий за собівартості, щоб покривати собівартість і мати якісь витрати на підтримання заводу в нормальному стані. Тобто він буде виконувати основне – це екологічна функція. Це реформа, поводження з твердими побутовими відходами і зменшення шкідливого впливу атмосфери. Юрій Резніков пропонує об'єднати ці два проекти сміттєпереробних заводів. Взагалі-то один-два таких підприємства. Чому? Тому що є межа рентабельності такого підприємства, яке займається відходами побутовими. Це, скажімо, Білогір'я, Чемерівці, отакі невеличкі містечка, вони не будуть цікавити бізнес для того, щоб зібрати, переробити їхні відходи. Я би рекомендував міській раді, міським депутатам, міському голові спільно з цією політикою якось об'єднатися. Заступник міського голови такий варіант поки не розглядає. Жодного прикладу їхнього заводу в Україні немає. І жодного навіть техніко-економічного обґрунтування, документу, який би розписував, скільки потрібно вкласти кошти, скільки буде собівартість експлуатаційні, операційні, скільки кап видатків потрібно вкласти, такого документу немає.
Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр. П'яту річницю кримського опору відзначає Україна. В той час, коли в 2014-му кримські парламентарі готували звернення до Путіна з проханням приєднати півострів до Росії, біля будівлі Верховної Ради Криму збиралися на мітинг люди. Їх було більше 10 тисяч. Переважно це кримські татари. Вони вийшли, щоб протистояти російським окупантам і їхнім поплічникам. Це мав бути мирний мітинг. Та поряд зібрався ще один з прихильників Росії та представників руху «Руське єдінство» на чолі з Сергієм Аксьоновим. Чим усе обернулося, нагадають мої колеги. Максим Осадчук, учасник проукраїнського мітингу під парламентом Автономної Республіки Крим, згадує події 26 лютого 2014-го. Я пам'ятаю, як до нас увірвався на заняття завуч і каже: «Максиме Максимовичу, розпускайте студентів. У центрі щось нестабільне, протистояння». Я приїхав тоді на площу, орієнтувався на червоно-чорний прапор. Цікаво, що він був на одному дривку з прапором кримських татар, з прапором Меджлісу. І це символізувало єдність проукраїнських сил. Говорили про те, що нам не потрібні ці сутички. Просили розійтися, зробити коридор, не допустити зіткнень із тими, хто має іншу думку. Ці провокатори підбурювали, щоб мирний мітинг перейшов у силову фазу. У хід пішли газові балончики і палиці. Депутати ж у цей час оголошують початок позачергової сесії. Міліція покидає площу. Протилежні сторони зійшлися лице в лице. Сутички наростають. Протистояння триває близько півгодини. О пів на четверту проукраїнські мітингарі витісняють проросійських із внутрішнього двору парламенту Криму. Журналіст Стас Юрченко розповів, як мітингарі покидали площу. Коли мітинг закінчився, у всієї його проукраїнської частини було відчуття перемоги, бо вони прийшли туди, щоб чогось не допустити. І не допустили. Саме тому наступного дня, 27 лютого, був шок, дисонанс. Побачити не тільки порожню площу перед Верховною Радою, а й російські прапори там. Люди пішли з відчуттям перемоги, а вранці прокинулися вже в іншій країні. 27 лютого озброєні люди без розпізнавальних знаків захопили адміністративні будівлі автономії. Місцеві депутати затвердили рішення про референдум щодо приєднання півострова до Росії. Цього дня покладено початок російської агресії на півострові. Слідчі прокуратури Автономної Республіки Крим встановили, внаслідок сутичок під кримським парламентом 16 людей зазнали ушкоджень, двоє загинули. Травмованих у дорожньо-транспортній пригоді, що сталася сьогодні в Хмельницькому на перехресті вулиць Проскурівського підпілля та будівельників, немає. Про це повідомив лейтенант патрульної поліції Михайло Буденко. За його словами, учасники ДТП від госпіталізації відмовилися. О 12:30 на місце події виїхала й наша знімальна група. Виклик про аварію екіпаж патрульної поліції отримав о 10 годині ранку, розповідає інспектор патрульної поліції лейтенант Михайло Буденко. Прибувши на місце події, виявили два транспортних засоби, а саме БМВ-316 та транспортний засіб «Кіасід». Як виявилося пізніше, один з транспортних засобів їхав прямо, інший повертав ліворуч з вулиці Проскурівського підпілля на вулицю будівельників, внаслідок чого і сталася дорожньо-транспортна пригода. Обох учасників ДТП оглянули лікарі карети швидкої допомоги. Від госпіталізації вони відмовилися, оскільки не потребують медичної допомоги, каже Михайло Буденко. На місці працює патрульна поліція, екіпаж 152, складаються відповідні матеріали, будуть передані до суду. Все. Яка стаття інкримінується? Стаття 104 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме порушення проїзду регульованих перехрестів. Пункт правил 16.6. Складений патрульними протокол підписав один з водіїв, інший відмовився. Про це повідомив лейтенант патрульної поліції Михайло Буденко. За його словами, винуватцю ДТП загрожує штраф у розмірі 340 гривень. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Підвищений курс військових навчань за класифікацією НАТО відбувається в Хмельницькому. На базі військової частини спеціального призначення, що в обласному центрі, іноземні інструктори тренують спеців. Як це відбувається, бачила Тетяна Ворожцова. Це заняття зі спеціальної розвідки із виявлення противника та вогневих точок. Під час них хмельницькі бійці сил спеціальних операцій підвищують бойовий вишкіл. Військовослужбовець із позивним «Дунай» каже, випробовують сили у різних ситуаціях. Це і тактика, і орієнтування на місцевості, і способи переміщення, вогневими заняттями, тобто стрільбою, виявлення, так як сьогодні у нас виявлення противника, замаскованих їхніх точок, маскування самих розвідників на різних місцевостях, тобто і на відкритій місцевості, і в лісовій місцевості, і
зустрічі навіть поучаться. Ці заняття проводять інструктори НАТО. Іноземна тактика значно відрізняється від української, каже боєць сил спеціальних операцій із позивним «Дунай». Різниця в усьому. Наші нормативи навіть при приміщенні наших військ, їхніх військ, дуже відрізняються. Навіть способи дій в різних місцевостях, неважно, чи це буде лісисте місцевість, чи це буде відкрита місцевість, дуже відрізняється. Наші і їхні. Навіть положені бійців, підтримки, груп. Серед учасників навчання – бійці, які проходили такий курс раніше. Здобуті знання вдалося застосувати у зоні проведення операції об'єднаних сил, каже боєць «Дунай». Це «Київхаус», так називаємо штурм будинку, робота по зданням, робота в жилих масивах, робота в самих приміщеннях. Те, що, в принципі, нам бракує. Після закінчення одних із курсів, одна з груп була введена ООС, і з певністю використовував навики. Підвищений курс за класифікацією НАТО є обов'язковим для всіх бійців Сил спеціальних операцій, каже інструктор Сил спеціальних операцій із позивним ГРЕК. За його словами, навчання допомагає військовим освоїти новітню тактику. За певний період часу, скільки розвивалися Збройні Сили України, на жаль, так сложилося, що наша тактика є застарілою. І наші колеги, які преподають зараз на 12 курси, більш новітню тактику, яку можна використовувати проти нашого ворога. Викладають військовослужбовцям курс українською та англійською, каже інструктор з позивним ГРЕК. Багато що значить це бар'єр мовний, тому що в основному преподається у нас нашими колегами, це англійська мова, і не завжди перекладач може дослівно перевести вимоги інструктора. Також на бійців чекають дії в міській місцевості та вогнева підготовка. Протягом 3 днів учасники навчання складатимуть заліки на базі одного з центрів спеціального призначення. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Міський етап змагань з легкої атлетики відбувся в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 в Хмельницькому. Участь у них взяли учні 32 шкіл. З них у фінал прийшло 6. Подробиці в сюжеті Вікторії Зелінської. Першими у фіналі естафету біжать команда «Орел» з Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 6 та команда «Фіолетові» з НВК номер 4. Перемога дісталась останнім. Ми тільки що прийшли естафету, вона мені дуже понравилась. Чим сподобалось? Ми мали чим швидше занести палку своєму супернику, своєму наступному супернику, і він має командиру своєму передати палку. Участь у змаганнях беруть вихованці шкіл Хмельницького 2007 року народження і молодші, розповідає директор міського центру з роботи з дітьми та підлітками Олексій Янчук. На групових етапах проводили хрестик, метання диску в ціль, багатоскок, метання спису і естафета. На фінальному етапі ми змінили одну праву хрестик, за нею зараз питання штовхання набивного м'яча, мета штовхання ядра майже. Гравець команди «Орел» навчально-виховного комплексу номер 6 Анастасія Дроздова у фіналі, крім естафети, метала спис та диск. Спортсменка каже, перед змаганнями хвилювалась. Мені сподобалося, бо кидати спис – це дуже легко і дуже, я вмію дуже далеко. 11-річний Нікіта Шевчук виконував всі вправи на змаганнях. Найбільше сподобалось метати диск. Хлопець розповідає, як з командою готувались до змагань. Ми між класами робили різні естафети і перемагали. За словами Олексія Янчука, переможці міського етапу з легкої атлетики представлятимуть Хмельницький на західноукраїнській лізі в Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Наш випуск завершено. Я нагадую, що всі наші випуски ви можете переглянути в зручний для вас час в мережі YouTube. А також всі наші матеріали в мережі YouTube, Facebook та на нашому офіційному сайті. До побачення.